Позачергове засідання Вінницької обласної ради відзначається не лише яскравим снігом, який вкрив всю Вінниччину, але дуже болючими питаннями. Чия професія важливіша – лікар або пекар? А також, чи буде існувати комунальне майно на Вінниччині? І з останнього питання пропоную розпочати це засідання, а саме трохи поворожити. Хтось вороже на кофейні гущі, а ми сьогодні будемо тянути сірнички. Якщо витягне перший зустрічний в облраді маленький сірничок, не буде комунального майна. Якщо довгий сірничок, комунальне майно буде. Ми наготували сірники, а депутатська комісія – план реформації для комунального управління. Управління повинно більш ефективно працювати. Для цього ми будемо питатися внести якісь корективи. Можемо взяти це всією комісією, виїхати на місце, подивитися, як воно працює, і внести свої якісь позитивні зміни до роботи даного управління. Хочу вас познайомити з людиною, яку я завжди бачу першою в обласній раді. Це людина, яка включає тут проєктор. От саме у нього ми будемо питатися, яке ж наше майбутнє. Ходімо? Бути в комунальному управлінні на Вінниччині. Андрій Вигонюк, він же лікар з партії «Свобода», вважає, що Євгеній Власюк, він же пекар з партії «Самопоміч», нагрів руки на продажі районним управлінням освіти комп'ютерної техніки. Натомість Євгеній Власюк вважає себе чесним, а шоу влаштували заради політичного піару. Зважаючи на скандал між Андрієм Вигонюком та Євгеном Власюком, депутатами обласної ради, ми вирішили розібратися, хто важливіший та правіший – лікар чи пекар. Всі професії важливі, дуже важливі. І пекар, і лікар. Ну, мабуть, важливіше лікар, я думаю. Лікар чи пекар? Угу. Лікар чи лікар? Викладач. Так не можна ділити, це неправильно, навіть етично. Думаю, переможе правда. А правда на стороні лікаря, чому я розумію, за що ви кажете? Тому що лікар 100% правий. Це не предмет для жартів, на моє переконання. Дійсно, депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було виявлені махінації під час закупівлі оргтехніки та програмного забезпечення дошкіл вінницьких районів. Але як людина, що пече хліб, змогла стати героєм такого скандалу? Спитаємо у нього самого. Я займаюся підприємницькою діяльністю із студентських років, із 21 року. Я перепрошую, то ви хліб печете чи комп'ютери? Ми і те працюємо. Ага. Тож чим сьогодні скінчиться засідання? Тому дозвольте зараз мені це бернар-шоу продовжити. Тому, друзі, я від пекаря хочу передати лікарю ось цей хліб, який сьогодні безпечений в моїй пекарні, друзі. Дякую, шановні колеги, напередодні Дня місцевого самоврядування. Але на цьому резонанси не скінчилися. Ми дізналися страшну таємницю. Голова обласної ради порушує ряд законів України, а саме закон про місцеве самоврядування, закон про публічну інформацію і Конституцію України. Як так? – спитали у самого голови. Це правова держава. Ми говоримо про те, що ми хочемо жити всі, і ви, молоді, в першу чергу, в правовій державі. Так що будемо? Дзвонити, щоб не відкривати справи чи ще? Ми будемо судитися. Я 24 судових засідання пройшов в період з 10 по 14 рік. Судився з партією регіону за те, що вони подали в суд, що мене неправильно обрали головою районної ради в Томашеві. Ми будемо судитися. І на завершення засідання депутати поскаржилися на порушення, які зафіксовані в районах під час передвиборчої агітації. Як виявляється, цьогоріч у моді чорний піар. Тому я звертаюся і до голови облдержадміністрації, і до голови обласної ради в тому, щоб вони забезпечили чесність та прозрачність проведення цих виборів. У Тульчині, коли місто засинає, мафія прокидається. Вночі по місту Тульчину були розкинуті фальшиві листівки, які направили проти нашого кандидата Веснян. А в Немирові взагалі якесь шоу двійників. По Немирівській об'єднаній громаді в останню годину реєстрації депутатів на голову територіальної об'єднаної громади зареєструвалось два качури, два молодих хлопчики з Дніпропетровської області. Тобто хтось їх взяв з Дніпропетровської, привіз, зареєстрував. Це брудніша технологія на сьогодні, просто неприпустима. Отож, сьогодні дуже багато питань вирішувалося на засіданні, позачерговому засіданні обласної ради. Депутати трохи сварилися, трохи сперечалися, але дуже швидко вирішили всі нагальні питання.
Тепер ми знаємо, що на районі завівся дуже хтивий, дуже страшний звір, як ім'я йому – Чорний Піар. Отож, на що очікує Вінниччина? Ще до кінця цього року ми дізнаємося вже на наступному засіданні обласної ради.